Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає Київська мала академія наук учнівської молоді. Більше ніж 3 місяці неоголошеної війни проти України. Але ми не здалися. Ми ніколи не здамося і не опустимо руки, як би важко нам з вами не було. Ми зможемо збудувати майбутнє України. І всі ці місяці жорстокості та підлості до народу України розривалося наше серце. Але ми не здалися. Ми не здалися. Ми об'єдналися. Ми стали ще сильнішими. І сьогодні в межах нашого проєкту «Музейна педагогіка в освітньо-культурному просторі Києва. Проблеми сьогодення перспективи» ми будемо вести мову про національного пророка, про ідейного натхненника за державне відродження України, про Тараса Григоровича Шевченка. Слово його стало долею, а доля його стала долею народною. Наша доля, наша пісня не вмре, не загине. А де люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Тому я хочу запросити до слова завідувача літературно-меморіального будинку музею Тараса Шевченка, кандидата історичних наук Мирона Григоровича Гордійчука. Тому, шановний пане Мироне, вам слово. Будь ласка. Доброго дня, доброго здоров'ячка. Вітання всім. Давайте буду Мироном загалом. А давайте будемо, ну, я віддаю стилю розмови напівсерйозному, хоча будемо говорити про серйозні речі. Якщо серед вас є школярі, бо я насправді не знаю, скільки серед вас є школярів, то я хотів і волів би більше на вас орієнтуватися, а якщо немає, то будемо, якщо у нас немає школярів, то можна говорити трошечки про... Школярі, пане Мирона, якраз є, тому чудово. І є. Чудово, будемо намагатися, намагатися балансувати. Ми з любов'ю називаємо нашу музейну інституцію будинок музей Тараса Шевченка. По факту вона називається літературно-меморіальний будинок музей Т.Г.Шевченка. В нашій країні є концепція літературно-меморіальних будинків, є відповідні музейні традиції, які сягають там глибини початків радянської влади. З гордістю скажу, цю локацію впізнати вам доволі складно по цих фотографіях, якщо ви не знаєте, де це в Києві, але з гордістю скажу, що перед вами найперший у світі стаціонарний, ну, тут в нашому сенсі такий наукова установа, музей Тараса Шевченка, він функціонує з 10 листопада 1928 року. Іншими словами, там 94 роки буде в листопаді. Так, музей зовні виглядає, чесно кажучи, з 1972 року, коли тут був останній капітальний ремонт. Власне, якщо ви подивитеся на ці фотографії, то вам і в голову не спаде, що ми отут за 100 метрів від Майдану Незалежності, якщо ви цього не знаєте, або якщо ви раптом не побачили так, як те, що я клацаю картинки, та, і де ми, власне, знаходимося поруч із Майданом Незалежності. Ця фотографія, яку ви бачите, мене дохрічної давності робилася з потребою, ну, банально скажу, жартуючи, у нас виявилося, роками немає таблички з адресою на будинку, і прийшло відповідне розпорядження. Ну, от ми встановлювали, власне, оцю табличку. Це на пам'ять була зроблена фотографія. Це вам як нагадування, де ми знаходимося. Все одно фраза про вулок Шевченка 8А
вона нічого для більшості не киян і навіть киян не говорить. А орієнтиром є Майдан Незалежності, будете усміхатися, але Макдональдс на Майдані Незалежності. Це наша багаторічна проблема. Казати фразу, де ми зустрінемося біля Макдональдс, ну, щоб пояснювати, де знаходиться Макдональдс біля музею Шевченка, ми до цього не жили, не дожили. А де знаходиться музей біля Макдональдса на Майдані Незалежності, насправді ми до цього дожили. Тобто кияни більше знають, де знаходиться Макдональдс неподалік від Ляцьких воріт на Майдані Незалежності, зовсім поруч, метрів 70 звідти, є провулок Шевченка, і там є ось ця будівля, де функціонує музей. Направду, музей має давні свої славні традиції, але давайте зізнаємося чесно, музеї мають в ідеалі обслуговувати інтерес держави, якщо вони державні музеї. І музеї більшість створювалися в радянський час тоталітарної дійсності, і відповідно той образ, ну, в нашому випадку Тараса Шевченка, він мав бути суголосний із радянською владою. А в нашому випадку з будинком музеєм Шевченка, це 28-й рік, це данина і є певним відлунням епохи коренізації, українізації, де, ну, все українське піднімалося. А відповідно, біля витоків цього музею, про який ми поговоримо, буде Василь Кричевський, легендарний наш художник і архітектор. Біля витоків цього музею буде Володимир М'яковський, перший директор. І, відповідно, на жаль, оцей директор при німцях, ну, часи німецького контролю над Києвом чи окупації, змушений був за німцями піти далі. Ну, власне, ми поговоримо, як виглядає музей, його насущні проблеми. А дивіться, шановні наші учасники розмови, фотографії тут вони різнокаліберні, з різних років, насправді. Тому щось десь зараз більше пофарбоване. Раптом ви прийдете в музей і скажете, що цього дерева вже немає. То таке буває. Дерева інколи зрізають, доглядаючи садибу і тому подібне. А говорячи про музей, так він виглядає останні хороших 50 років. Треба зізнатися, сам будинок справді 1835 року, але він дійшов, єдиний такого типу дерев'яна забудова, яка дійшла до наших днів, але він дійшов до наших днів з певними змінами. Ці зміни називаються ремонти та реставрації. І по-хорошому в мріях, якби, ну, знаєте, зараз в країні є, що і так ремонтувати, і реставрувати на фоні Великої війни. А по-хорошому треба спустити дах, він занадто гострий. Ну, тобто він, ну, є постійна дилема, коли предмет втрачає свою автентичність. Коли ми говоримо про дерев'яний будинок, рано чи пізно, то частково деталі дерев'яні будинку, елементи будинку, вони замінюються. От, власне, коли ми замінимо поступово всі елементи, чи буде це той самий будинок, в якому жив Шевченко? А по факту, можливо, так. Але, направду, важливо, що цей об'єкт існує. І з гордістю скажу, крім того, що це перший у світі музей Шевченка, пафосу додам, а у нас найбільша кількість його особистих речей. Не зараз, а до 24 лютого. Бо де зараз зберігаються оригінали особистих речей Шевченка і інші речі, я згідно чинних розпоряджень не маю права казати. Ми, як і інші музеї, зараз знаходимося в умовах захисного режиму. Козино-Болотна вулиця – це та, яка зараз провулок Шевченка. І частина нинішнього Майдану Незалежності також величалася як Козине-Болото. І, до речі, маю можливість вам його показати. Нинішній Майдан Незалежності, ви бачите, коли в цей момент жив Шевченко в цих місцях, а точніше орендував кімнату в кого, ну, власне, він орендував кімнату в чиновника Івана Житницького, про цю кімнату ми поговоримо, а тоді Майдан не був Майданом, це була Хрещатицька площа, частково Козино-Болотна перед тим, це навіть не був центр міста, а Київ 1840-х років, коли Шевченко житиме в Житницького, це доволі таке патріархальне містечко, де бігають корови, кози. Зараз я не знаю, чи вам буде видно. Отут корова є. Ось тут у нас корова зображена, кози. Це тум Козине болото. Щоправда, вже будують нині село Шляхетних Панянок, який нинішній Жовтневий палац. Ось так виглядає доволі незвичненько для мегаполісу. І до 24 лютого майже 4-мільйонного міста, за моїми уявленнями, Київ
Водночас хочу показати кілька моментів. Зорієнтуйте мене на те, що я мишкою буду показувати, буде вам видно, так? Це видно. Те, що видно. Чудово. Видно. Звертаю вашу увагу, наш будиночок. Ось він. Це єдиний будиночок такого типу, який дійшов до наших днів. Власне, вся забудова була така. Це три вікна, які виходять на вулицю. І, відповідно, це вже робота 1840-х років, саженівська. Оце треба забрати, буде, щоб вам було добре видно. І коли ми йдемо на Київ, вже там початку 50-х років, то цей шматочок, це вулиця Софіївська, оцей шматочок зелені добре проглядається. Ось отут ці будинки проглядаються. А нас цікавить більше аспекти музейної діяльності, але треба зрозуміти, коли ж все ж таки Шевченко жив в нашому будинку, де з часом виник музей. А в Шевченка є по-хорошому з десяток київських адрес, де він за своє життя. А про фактологію, нагадаю вам, 47 років прожив Тарас Григорович, а з них 17 років в Петербурзі, два, якщо вичленувати окремі періоди, це буде Київ, ну і, можливо, 10 днів чистими, 10 місяців чистими він жив квартирував, точніше, знімав кімнату в чиновника Івана Житницького. А, тобто десь з межі квітня-травня 46-го року по 5 квітня 47-го року, хоча там були виїзди, власне, якби не, скажімо так, оцей етап російсько-української війни, то ми б в Києві і в нашому музеї говорили б про 175-річчя арешту Тараса Шевченка в справі Кирило-Мефодіївського товариства, власне, в Надніпровій переправі. Автопортрет Шевченка 45-го року, тому що 46-го року немає автопортрета, а в 47-му році там вже зовсім інший контекст і нарештований. Оце перед вами молодий, натхнений 31-річний поет-художник. А він жив в будиночку, коли йому було 32-33, і, відповідно, це найщасливіший, мабуть, період його житті. Скажу, це вже наша оповідь, трохи буде переходити мало не в формат оглядової екскурсії. А це був найщасливіший рік його в житті, тому що, по-перше, він поселився, по суті, в Києві. По-друге, він ось-ось мав стати викладачем малювання в Київському університеті. А тепер будемо мандрувати самим будинком. Перед тим, як зайти в хату, можна пройтися територією, садибою. Попри те, що у нас зараз ми не приймаємо відвідувачів, чимало праці. І я, по суті, половину свого часу в музеї наразі виконую обов'язки двірника, бо наш двірник в лавах територіальної оборони. Пам'ятник, який ви бачили, також встановлювався в непростий час, зразу після Другої світової війни. Мова йде про 1946 рік, скульпторка Галина Петрашевич. Так сталося, що це було сторіччя з моменту проживання Шевченка на цій садибі. Де-факто минулого року, цього року, десь до квітня, ми могли говорити про також дуже гарну дату, цифру 175-річчя проживання Шевченка на садибі. Коли ми будемо гуляти цією садибою і любуватися краєвидами, то, мабуть, одне з найколоритніших моментів цієї садиби збереженої. Хоча, насправді, садиба, в якій жив Шевченко, була натрохи більшою на іншій третині, яку продали в кінці 20-го століття. Ту третину там зараз готель. Є у нас на садибі дерево, шовковиця. По нашим підрахункам і по підрахункам дослідників, їй поза 200 і трішечки років. Відповідно, вона, як і в нас є така прекрасна традиція, якщо щось можна назвати на честь Шевченка, ми називаємо на честь Шевченка. А ймовірно, Шевченко сидів біля цієї шовковиці. Вона в нас в такому складному стані, потребує лікування. А незважаючи на свій поважний вік, вона ще, слава Богу, жива. Тобто в нас є можливість через дерево, через пам'ятку природи, через ботанічне надбання можна відчути своє спорідненість з епохою Шевченка. Одне з таких заповідних дерев має статус природоохоронного в місті Києві, тільки, на жаль, в нашій країні статус природоохоронного не означає, що держава виділяє гроші на лікування того чи іншого дерева, і тоді наступають ситуації, як із липою Петра Могили. Ну, це від негоди була прикрість біля музею історії України. А звертаю вашу увагу, музей традиційно працює, але
таких непростих днів я на посаді 2,5 роки. Отом біля Івана Марчука, зображення зліва. Надій, от Іван Степан, Іван Марчук, наш геніальний, мабуть, найвідоміший художник сучасний, це наш великий друг. Надія Іванівна, попередниця моя на посаді завідувача. А за ті 2,5 роки, коли я на посаді, виходить, що музей майже, ну, орієнтовно рік не працює. Локдаун – перша частина, локдаун – друга частина, війна на цьому етапі, колекція в режимі збереження. Попри те, що до мене, що після мене загалом, як тільки ситуація позбудеться рис військових, музей є дуже важливим культурним простором, зручною локацією поруч з Майданом Незалежності. У нас відбуваються виставки, різноманітні виставки. З того, що було при мені, це виставка Івана Марчука, яку робила Надія Іванівна, Шевченкяна Марчука, «Шалений попит», у нас мала виставка «Диво птахи» Марії Примаченко. Ми прийняли тоді 4000 відвідувачів в січні-лютому 2020 року, якраз напередодні локдауну, і вона витягнула ситуацію по року. На ось оцій світлині, вибачте, власне, мене і пані Анжелу Савченко, це така доволі відома гідеса і популяризаторка київської громади, зокрема Євгена Чекленка. У нас це був, ну, оця лекція була на 2020 року, карантинна. Нам ніде перебувало інколи такі проекти. А, власне, це була лекція, як мандрували класики, в цьому випадку, як мандрував, здається, Куліш і Костомару Європою свого часу. А у нас в третій залі, як ви побачите, центральній, і вона така собі зала трансформер. Вона дозволяє завдяки рукам і фізичній праці перенести певні речі і приймати там 30-40 відвідувачів. Власне, в меморіальному просторі такі зазвичай особливості. Ми, направду, як тільки, ну, карантинні обмеження вже наче спадають, воєнні обмеження дозволять, будемо щасливі відновитися і готові приймати і робити якомога більше заходів, масових заходів, різноманітних заходів, бо музей – це спільнота людей, які туди приходять, друзів. Дуже великим щастям для музейника є те, що є відвідувач, який приходить, той самий відвідувач, який приходить на різні проєкти і стає дотичним до сім'ї, музей, ну, до музейних потреб. Власне, з найпростішого у нас, звичайно, є оглядова екскурсія, і, як ви зрозуміли, у нас там буде невеличка огляд залів нашого музею. Це перша зала, ми ще не повернемося. Це, власне, екскурсія, яка називається «Київ часів Тараса Шевченка» по нашій експозиції. Так трапилося, давайте не обманювати один одного, наші музеї пристосовані до певної вікової категорії. Чи є певні групи, ну, ви не можете створити продукт, який однаково буде зацікавлений, ну, або це екскурсовод робить, але загалом експозиції все одно мають прив'язку, роблять прив'язку під певну цільову аудиторію, в першу чергу вікову. А, власне, так трапилося, що якщо взяти і нормальні, спокійніші часи, по цифрах там, 19-го року, 18-го, наша базова аудиторія, яка приносить нам найбільший заробіток, це школярі 1-5 класу. Ми вважаємося в Києві одним з тих музеїв, де дуже гарно починати знайомство з музеями Києва. І це дуже вдячна публіка. А, власне, для неї є оглядова екскурсія, для неї є дуже класна штука, яка називається, і не тільки для неї, звичайно, зараз до ілюстрації, називається вона тематична екскурсія. От, власне, ось тут ви бачите, як дорослі, хоча це суперпослуга, користується популярністю для перших, вторих, п'ятих класів, називається вона «Тарасова наука». Перед вами її розробниця Ольга Васильівна Карпенко, ці послуги. «Тарасова наука» – це вам розказують про процес навчання в часи Шевченка, про Дяківську школу, і гусячими перами, так, наші співробітниці, власними руцями ми шукаємо пера, гусячі, загострюємо, бузивонове чорнило, і, власне, є у вас можливість в ході цього освітнього процесу, це майстер-клас, по суті, пописати старослов'янськими буквами, вивчити азбуки веді, і відчути себе в шкурі, в позиції, власне, учня Яківської школи чи там сучасника Тараса Шевченка, який навчався. Якщо у нас є хороші виставки, популярні, якщо
Ну, це все впирається в ресурси фізичні співробітників. У нас насправді тільки 5 науковців на філії. Ми намагаємося ще і розробити додаткові тематичні екскурсії по виставках. В нижньому куті, от власне тут зліва, ви бачите ту ж саму Ольгу Васильівну, яка на екскурсії чорнильниці Будень, про чорнильниці з колекцією Олександра Невзорова, проводить виставку, екскурсію про чорнильниці. Вона також мала доволі велику популярність. Шалено популярними були проєкти екскурсій навколо картин Марії Примаченко, які в нас виставлялися. Але знову ж таки, я можу говорити за свій досвід, всі ці тематичні екскурсії, вони на це дуже добре реагують. Зараз буде складніше. Основний ринок, на який ми працюємо, все ж таки, це діти, багато в чому. А відповідно, кількість дітей в Києві, де-факто, думаю, що зменшиться за результатами цієї, ну, чим довше це триватиме, певний час цієї публіки може бути менше. А робота з різними аудиторіями, різними, вона не проста. А в нас були проєкти по типу культурного декрету, що це, в принципі, мало не в всіх музеях. Це в цій ж залі, в іншому форматі, застеляється килимок, є іграшки, це лекція, по суті, чи якась напівекскурсія для матерів з немовлятами, зізочками і так далі. І, скажімо так, допандемійний період це мало певний попит. В Києві були, ну, вже не одна сотня, можливо, тисяча дві, вам і, можливо, більше, які задоволенням кудись би вирвалися зі своєю дитиною, звичайно, але потребують таких культурних благ. А тематичні екскурсії, у нас ще є одна дуже класна екскурсія, жили-були у Києві міщани. Ми будемо її запускати, дай Бог, влітку, можливо, навіть в форматі чаювання. Попри те, що музей не працює для відвідувачів, бо де-факто колекція оригіналу в режимі збереження, ми все одно намагатимемося щось робити на садибі. Я скажу банально, чому? Тому що потрібно заробляти гроші. Якщо ми не будемо заробляти гроші, хоча б якісь, то те, що чекає всі музеї, закінчення грошей на туалетний папір, на всі можливі витрати. І це буде дуже-дуже складно, бо музей – це приміщення, яке треба доглядати, це комунікації і тому подібне. А в нас доволі непогано навіть в оцей період, останні півтора місяця, десь починаючи з 18 травня, по суті, співпраці наш музей і філії, і Центральний музей, Національний музей Тараса Шевченка, філія якого ми є, ми проводимо, ну, я і пані Тетяна Чуйко, директора з науки, проводимо екскурсію Київ часів Шевченка пішохідну. Тобто ми не заходимо в музей, але 2,5 години говоримо про Шевченка, через парк Шевченка, вулицю Володимирську, мандруючи від одного музею до іншого музею. Активності. Ми би, в принципі, хотіли приймати будь-які можливі активності, це би було б для нас реально велике щастя. Тут були, це було в Черниці грудня, мабуть, 19-го року. Ніхто не знав, який попереду у нас непростий період. Взагалом з України і всієї музейної спільноти. А у нас таких, ну, лекторії всі, ну, найпростіший випадок для музейника – це, якщо є люди, які хочуть організувати лекторії, ми узгоджуємо позиції, тому це найпростіший випадок. Це найменш енергозатратний ресурсний випадок, який все ж таки мені, ну, приносить певний фінансовий результат для музею. З активностей у нас навіть була, похвалюся, влітку минулого року звана вечеря з Євгеном Клопотенком, але не в музеї, а на садибі. То був неперевершений досвід, і там було таке кулінарне шоу навколо української міфології, як такої. Звертаю вашу увагу, виклики. Виклики музею – це маска. Епідеміологічний стан, насправді, карантин, нагадую, продовжений. По-хорошому, те, що ми не виконуємо певних нюансів під, ну, нехтуємо, давайте вживатися несленговими словами, а цими нюансами, думаю, що всі тотально нехтуємо, але офіційно карантин існує. В моменти, коли це було драматичніше, дуже важко було комунікувати з відвідувачем, що тільки маска, на якомусь етапі тільки сертифікат, а, власне,
Це пов'язано ще з збереженням колективу. Слава Богу, навіть якщо члени колективу, з них більшість 60+, це про якого категорію, і хворіли, тому не хворіли по черзі. Слава Богу, не було такого моменту, щоб двоє, ну, двоє, здається, було, щоб троє одночасно співробітників хворіли. Це дуже добрий, як на мене, результат. Воно не вплинуло на нашу працездатність. Направду, війна 24 лютого. Цей етап війни, де музей, по суті, під загрозою. Будь-чого. Починаючи від ракетного удару, закінчуючи стабільніше самого колективу. Скажу чесно, у нас недофінансування всього, зокрема і зарплатного фонду, відповідно, з 13 чоловік, там чисто людей було на півставки, в штаті філії на 1 липня буде 9 чоловік, з них 9 в силах територіальної оборони, відповідно, з двома доглядачами і двома науковцями довелося, ну, на цьому етапі, чи вже попрощатися, чи до кінця цього місяця, по суті, людям не продовжують контракт. Відповідно, є скорочення, там, хтось, ну, у нас зараз поки що ніхто не працює більше, ніж на півставки. А це такі реалії, далі будемо видно, як, ну, ситуація, країна ще гірша ситуація, тому нарікати, чесно кажучи, немає на що. Слава Богу, Збройні Сили захистили підступи до Києва, особливо з правого берега. Битва за Київ була виграна. В разі поразки битви за Київ, власне, існування музею, того, який ви бачите, було і багатьох інших музеїв, було б під загрозою. Цей музей дивом пережив Першу світову війну, Другу світову, Майдан, революції, вибухи 41-го року, 1900. Тому поки що, слава Богу, минулося. Оце я веду екскурсію в меморіальній кімнаті. Ми зараз будемо про неї говорити. Ну, власне, перша зала. Наша екскурсія розповідає, взагалі експозиція оповідає про Київ часів Шевченка. Зараз спробую зібрати на цей відео зображення, щоб вам було всім чіткіше видно. Ось так, мабуть, буде краще. Є 6 залів. 6 зал на першому поверсі. Побудова хронологічно-тематична, по суті. В першому цій залі ми більше говоримо про приїзд Шевченка в Україну і відповідно Київ 1943 року, автопортрет перед вами. А 43-го року в цій залі особистих речей не експонуються, але все одно є малюнки Шевченка, не завжди оригінал, бо ми не завжди маємо можливості експонувати оригінал. В нашій колекції є добротні меблі з аристократичних родин, зокрема українського походження Російської імперії. А власне, ось весь цей блочок розповідає нам про візит Шевченка сюди в Україну, Київ, там, 1943-44 році. Далі ми робимо перехід, і це тільки частина другої зали. Тут, шановні наші учасники бесіди, розмови, по-хорошому, це півтора шматочка різних стін. Бо там ще є певні вікна, я на вас не фокусувався. По центру ви бачите автопортрет Шевченка 45-го року, йому 31 рік. Що справа, що зліва, в вашому випадку на фотографії тільки справа, є малюнки Шевченка, ну, і різні краєвиди України. Він співробітник Київської археографічної комісії. І тут є у нас блочок, насправді на протилежному блоці, я просто з'єднав. А власне, пов'язаний з будинком музею Шевченка, це ось оця гравюра, яку я вам показував, де зображено Київ. І я зараз легесенько повернуся назад. По суті, це гравюра, секундочку, де показано ось оце зображення. Ми фокусуємося на тому, що будинок музею Шевченка, ну, саме приміщення чиновника Житницького, чи не єдине, яке дійшло до наших днів. Ну, власне, тематично ми робимо перехід, ну, розказуємо тут же ж участь Шевченка в археографічній комісії, участь його в розкопках, і робимо лінк на наступний зал. Це центральна зала нашого музею, будинку Житницького, мабуть, ну, оце головний антураж музею, якщо майже всю площину вони охоплюють. На зворотньому боці, той, який ми не бачимо, тут є, власне, ікона і блочок про Кирило-Мефодіївське товариство, і ось тут є блочок про Кирило-Мефодіївське товариство. В цьому будинку, будинку чиновника Івана Житницького, окрім Шевченка, жив ще один художник Михайло Сажин, росіянин, і вони вдвох ходили і замальовували краєвиди Києва. І, відповідно, є можливість експонувати певні зображення Шевченківські Сажина ось тут. Є можливість розповідати біографічний матеріал.
в цій ж залі, це саме та зала трансформер, яка перетворюється в залу для масових заходів, частина меблі виноситься. Відповідно, в цій ж залі наразі є плаза. Отут ви бачите фізгармонію з будинку Житницького, де мешкав Тарас Шевченко. Це, мабуть, не єдиний, вибачте, предмет, який дійшов до наших днів. У цьому домі колись, на початку ХХ століття, жила така собі Надійка Суровцева, яка стала потім видатною діячкою виконавцем культури. А вона передавала цей інструмент фізгармонію, який звучить як домашній рояль, зі словами, що він точно з цього будинку. І відповідно, вона називає господаря цьому дому часів Шевченка Івана Івановича Житницького своїм прадідом. А тут, власне, якщо брати стаціонарну експозицію, розповідається, оповідається все, що пов'язано з мешканням Шевченка. В Києві перед арештом 47-го року це зала номер 3. Вона ж центральна, мабуть, в будинку Житницького тут були дві кімнати. Так, для музейних потреб інколи деякі речі перепановуються, але це було ще 1920-х років. Невеличке атмосферне фото для вас з вікон цього будиночку, сподіваюсь, з вікон цієї кімнати, сподіваюсь, ви, власне, є вигляд на садочок і на пам'ятник Тарасу Шевченку, сподіваюся, ви також визнаєте, що це фотографія атмосферна. В принципі, можна погуглити будинок музею Шевченка, є також ціла низка фотографій, зображень, зокрема нової Рим'я, але вони по-хорошому не завжди копіюють. А четверта зала, ну такі невеличкі простіну по-хорошому. Найпомітніші речі на цьому простінку – це, власне, цей годинник, краєвид з переїздом, ну, з переправою на Дніпро. І ця сорочка, насправді, лежить лівіше, ніж ці всі предмети, лежала, скажімо так. Бо зараз ці речі не в експозиції. Це солдатська сорочка Тараса Шевченка. І це один з наших найцінніших експонатів. По-хорошому, за моїми поглядами, уявленнями, при поверненні цих предметів треба вже нарешті забрати цей ланцюг і помаленьку відмовлятися від цього страдницького наративу страждань, бо там все було трошечки по-інакшому. І далі у нас є найзворушливіша кімната, це п'ята. Вона ж, ми насправді в музеї в колективі не називаємо її п'ятою, це меморіальна кімната. Звичайним відвідувачам, не науковцям, не нашим колегам, сюди заходити не можна. Це простір, який обмежений двоє дверей, сюди не пускають. На жаль, тут немає жодного предмету, який був, коли Шевченко жив в цій кімнаті. Власне, з шевченківських речей ми побачимо на цьому ракурсі. Шевченко подарував ось цей пояс своїй сестрі Катерині, яка стала красивською. Отут є картина, яка за нашими документами, це козак Мамай, належала Шевченко, ну, була в сім'ї Шевченка в хаті батьків. Прошу звернути увагу на ось цей кавник, це Шевченковий кавник, і предмети на столі ми також зараз розглянемо. От кавник Шевченків, це інший ракурс, власне, інша фотографія, і те, що ми бачимо на столі. Тарілка не Шевченкова, але вона з Межигірської фабрики, там викарбовано 1844 рік. Звертаю вашу увагу, люлька Шевченкова. Її подарував йому його знайомий Микола Костомаров. Він же ж головний ідеолог Кирила Мефодіївського братства, нагадаю. Баклажка Тарасова. Якщо у вас є якісь питання, можете переривати. Баклажка Тарасова і, власне, набір для письма, продукція Межигірської фабрики, це також його, тут є вороняче перо, сталеве перо. Це не Шевченкові книжки, але це першодруки. Мертвої душі Гоголя, у нас дуже хороша колекція з 19 століття, яка базується, зокрема, і в бібліотеці, яку ми також використовуємо, зокрема, для проведення майстер-класів. Оце найзворушливіша частинка нашої експозиції, хоча ще це ще далеко не все. Ще одне атмосферне фото. Освітлення в нашому музеї робив свого часу Олександр Петрович Міловзоров. Слава Богу, маестро живий, здоровий, ну, мабуть, більше 75 років, ще, значить, цього року назбував. От ближче до 72-го року ліхтарі, от все це освітлення було зроблено ще з краєвидами Києва середини 19 століття. Це світильник, власне, в першій кімнаті. Ну, ми частіше ці зали кімнатами називаємо. А міщанський побут, коли ви виходите з меморіальної кімнати і намагаєтеся перейти на 6-ту кімнату,
І на веранді чи при вході ви бачите, наші колеги, зокрема там Ольга Васильівна і інші, дуже люблять цей блочок, як жили міщани тут по самоварі, і вони можуть годинами розказувати елементи побуту тогочасного міщанського житла. Ми заходимо в шосту залу. Я насправді панорамні фото не всюди не задаюсь. Було бажання зайти до нас. Це шоста зала або шоста кімната. Вона знаходиться так всередині всіх інших зал. А тут я вам покажу тільки найкрутіші, найзворушливіші наші предмети. Зліва ви бачите білий парусиновий костюм Тараса Шевченка, це оригінал, а точніше окремо парусинове пальто і окремо штани. Позаду ви бачите сорочку, яку вишила його сестра Ярина, подарувала Тарасу. Ось ця сорочка Марії Максимович, дружини першого ректора Київського університету. І спеціально я вам заховаю ось цю штуку, ви бачите малярське приладдя у вітрині, це окрема фотографія презентована. Тюбики, пензлики, фарбочки – все це оригінали особистих речей Шевченка, це меморії. Відповідно, по нашій колекції, я так розумію, власне, я не є фондовиком, але 5 тисяч експонатів, а з них там 200 меморій Шевченка, починають трошечки більше. І, відповідно, ми з гордістю, оскільки кожен цей пензлик є окремим предметом, ми з гордістю кажемо, що у нас найбільша кількість особистих унікальних речей Тараса Григоровича Шевченка, власне, експонувалося до 24 лютого цього року. А як ці речі потрапили до нас? Історія колекції, мені видається, що ви мали розмову з кимось з Національного музею Тараса Шевченка, мали би мати. А загалом ці речі під кінець століття опинилися Василя Тарновського-молодшого, який заповідав їх Чернігові, потім вони опинилися в Харкові, а потім вони опинилися в Києві. Власне, силу низки рішень радянської влади. А коли ми говоримо про сорочку, ось цю, власне, оця сорочка, я тут хочу сфокусувати вашу увагу, сорочка-чумачка. У нас дуже класний проєкт був, який мені, направду, дуже подобається, це студентська сорочка під духовим, так, на експонент. Є такий проєкт, можете загуглити сорочка в одязі вишитих видатних українців, чи як так називають. Такі сорочки можна купити. Авторки проєкту ходили по музеях і, власне, відфотографовували ці сорочки, щоб, по-перше, зробити креслення цих сорочок, на місці сорочка Шевченка, Франка, інших людей. Це, власне, сорочка чумачка. І в рамках ось такої популяризації у нас була фотографія, сподіваюся, ви пізнаєте зліва Іван Леньо, лідер гурту «Козак Систем». Справа, він же ж колишній міністр культури, він же ж голос Майдану, він же ж пан Юрій Нищук, актор театру і кіно. Власне, багато музеїв взяли в цьому участь. Ми щасливі бути дотичними до цього. Пані Ольга Васильівна Карпенко писала профільну статтю про, зокрема, цю сорочку-чумачку. Направду, це той момент, коли стоїть собі, що тисяча, там, 2000 людей купить цю сорочку, буде ходити в ній. Це жива популяризація пам'яті А. про Шевченка, Б. про будинок музею Шевченка, а ця річ зберігається у нас в оригіналі. По-хорошому, і не по-хорошому, по закону, будь-яка річ, навіть сорочки, умовно кажучи, 20-го століття, навіть якщо вони в вашій колекції, вони в вашій особисті, одягати насильно можна. А в західній традиції такі речі вважають ай-яй-яй, як прекрасивим. Тому з таких речей роблять репліки. Відповідно, тут є, я, правда, не пам'ятаю, на кого ще надягнули, зайти на пана Івана надягнули дизайнерську версію, а більш автентичну версію цієї сорочки одягнули, так, на пана Євгена. А в нас є, це простір першого поверху, ми проговорили, є сходи на другий поверх, насправді наші нижні поверхи, з касою, бібліотекою, фондосховищами, збираннями. Власне, верхній поверх, найверхній, ті, які сходимо наверх, вона ж мансарда. У нас тут є скриня з предметами, ну, етнографічними предметами, це рушники переважно. Праворуч кадр не потрапили, тому агітую прийти подивитися, є скриня для матері, і далі є простір, де знову ж таки ми говоримо більше про побут Тараса Шевченка і, власне, ще трохи побуту. А це ота дальня окрема кімната, в якій є
посудину для миття рук, звичайно, санітарні зручності, туалет був на вулиці. А тут же Шевченко, мабуть, поруч була, ви, до речі, зверніть увагу, це з матеріалу нового времени, вони у нас робили матеріал 9 березня минулого року, цього року. На жаль, ніхто не робив матеріалів. А тому у нас є багато акцентацій на таких дуже зворушливих предметах. Далеко не про все я вам розказую, щоб у вас було бажання прийти. А і такою дуже рідною для нас і багато чому улюбленим місцем для багатьох фотосесій у нас є майстерня Шевченка. З цього вікна, до речі, наймовірніше, ті дні, часи, коли жив Шевченко, було видно Михайлівський зоолото-рорфі. Забудова, принаймні, дозволяла. А зараз зверну вашу увагу, тут свічка немає, а експонуються. Мольберт колись був наш, точніше, в нашій колекції, тепер в колекції Національного музею Тараса Шевченка. А портрет дітей Варвари Василька Рікніни, Сікстинська Мадонна Рафаеля Санті, звичайно, не в оригіналі. Чому? Бо Тарас, коли малював свою картину Катерину, він хотів показати образ такої собі української Мадонни. А тепер давайте в деталях розглянемо, що це кімнату. Тут її шафа з книжками. Власне, на жаль, це не ті книжки, які власноручно тримав Шевченко, але ті самі книжки, тільки інші примірники, які були в бібліотеці Шевченка. А з зворушливого і те, про що я люблю завжди говорити, сфокусуйтеся, будь ласка, отут є нижче мольберту, є стільчик. Ну, власне, ось отут, я зараз сподіваюся, оцю штуку заберу, яка вам показує. Це стільчик Тараса Шевченка. Саме з ним, з цього будинку, з художником Саженим, вони ходили, починаючи від Володимирської гірки до місцевості, яка називалась тоді Видобиче, до станції метро Видобичі, змальовували краєвиди Києва. І ми, власне, тут під завершуємо екскурсію, запрошуємо людей. Ну, дуже часто під завершуємо, за одним з варіантів. В нас є два таких екскурсійних підходи. Можна спочатку піднятися після меморіальної кімнати наверх, а потім, це нормальні спокійно, потім спуститися в останню кімнату і поговорити про його смерть, а можна поговорити про його смерть і піднятися наверх. А це, власне, залежить від того, якщо ви не хочете закінчувати на такій сумній ноті про смерть, то ви міняєте маршрут. По-хорошому, зважаючи на такі невеликі простори, нормально для нас обслуговувати три групки десь по 15 чоловік, це максимум. Ну, хай по 17 чоловік. Чотири групи одночасно розвернутися в, на першому поверсі, по суті, 6 залів, на дому верхньому поверсі, на мансардному рівні, від себе 2,5 зали. Тому три групи – це максимум, який ми можемо. Хоча, якщо це парувати разом з Тарасом Онукою, то можемо навіть, мовно кажучи, на свій досвідку, ми, мовно, 6 груп з Тарасом Онукою обслуговували в до воєнні, скажімо так, до карантинні часи, бо чим далі, ну, чим більше таких обмежень, там, тим складніше. Звертаю вашу увагу, що я отут починаю вам дякувати за увагу. Ми, звичайно, ще поговоримо, так? Я сюди прийшов поговорити про те, що я хочу всіх, хто мене бачив, почув, десь побачить в записі, запросити в будинок музею Шевченка поруч з Майданом Незалежності. Наймовірніше, я не знаю, як буде змінюватися наше життя, наскільки ми будемо адаптовуватися, але, звичайно, перевага, так, спочатку над питаннями перемоги нас у цій війні, потім над збереженнями колекції, а потім над роботою самого музею. Отут я свою вступну частину, здається, по хронометражу ми майже палиці. Дякуємо, пане Мироне, за дуже таку цікаву онлайн-екскурсію по будинку музею Тараса Шевченка. Дуже цікаво те, що, по-перше, будинок, музей, він будинок сам по собі, як я зрозуміла, є історичною пам'яткою, розташований майже в центрі нашого міста. І на сьогоднішній день дивно, що цей будинок зберігся до сьогоднішніх днів. І дай Боже, щоб цей будинок і музей в цьому будинку, вони були і надалі.
І у мене до вас таке питання, пане Мироне. Скажіть, будь ласка, от на вулиці Вишгородській, це якраз кут вулиці Вишгородської і вулиці Білицької, є теж стоїть будинок Тараса Шевченка. Вони якось пов'язані між собою, чи це зовсім різні будинки? І так ми розуміємо, що в тому будинку, який на Вишгородській, також перебував якийсь час Тарас Шевченко. Чисто юридично ці три музеї є однією установою. Національний музей Тараса Шевченка, відповідно, музейники, які працюють на Пріорці, ми називаємо це просто хата на Пріорці, хоча вони там офіційно меморіальний музей, будинок музею Шевченка. А вони на правах існують до окремленого відділу. Ну, це тип окремий відділ, де є науковців, але вони в іншому приміщенні, вони відокремлений відділ. Ми функціонуємо на правах філії, бо ми взагалі найперший музей Шевченка. Ми з 28-го року, 1900, центральний музей, він же ж на бульварі Шевченка 12-49-го року, хата на Пріорці з 89-го року. Звертаю вашу увагу, в тому музеї, який, мабуть, важливий для історії тої місцевості, зокрема Пріорки, по-перше, він прив'язаний до того, що Тарас Шевченко гіпотетично чи можливо день, два, три жив такої собі Варвари Пашковської, орендував кімнату вже в 1859 році, коли він був арештований і на поруках. Якщо наш музей, він прив'язаний до 46-47 року, то це вже там останній приїзд. У нас є, можете погуглити, шалена дискусія між паном Олександром Бороним, завідувачем відділу шевченкознавства, і іншими моїми наставниками і колегами щодо цього моменту. Як і будь-який музейник, ми зацікавлені в тому, щоб не підважувати певних речей. Все в випадку з перебуванням Шевченка там, це неважливо, чи так, чи ні. У нас є спогади такої собі пані Крапівіної, якщо ми їх вважаємо неадекватними, а так це робиться, будь-які спогади ставляться під сумнів. Тоді і вся лінія, да? Вона може поставити. Але паралельно точно згідно місцевого фольклору, а фольклор це також не сильно надійне джерело в цьому аспекті. А згідно місцевого фольклору, Шевченко десь там жив. І в принципі нічого поганого немає в тому, щоб зберегти цей простір, зберегти від забудови. Творець цього музею на Пригорці пані Надія Наумова, одна з моїх наставниць по життю, тому там вони роблять активно, дасть Бог, навіть з 1 липня почнуть працювати для відвідувачів, бо в них, ну, по суті, немає оригіналів і там менше ризик. Я сподіваюся, я достатньо відповів. Так, дякуємо, пане Мироне. Так, шановні колеги, запрошую вас до обговорення. Ви почули сьогодні дуже і дуже багато цікавої інформації, тому нам важливо почути вашу думку. У кого є якісь запитання, будь ласка, їх задавайте. Пан Мирон на них з радістю дасть вам відповідь. Тому запрошую до обговорення, будь ласка. Я бачу нашу колегу по нашому відділенню, пані Тетяну Кот, тому хочу надати їй слово. Будь ласка, Тетяна Юрівна, вам слово. Да, доброго дня, шановні колеги, дуже приємно. Наразі мені дуже шкода, що я не можу вмикнути камеру, бо мене сьогодні щось з інтернетом тричі і на уроках з дітьми, тому що ми ще працюємо, ліцей ще працює там, де я викладаю разом із Малою академією наук. І під час наради нашої сьогоднішньої щось мене сьогодні викидало з інтернету, да? Тому я хоча б, щоб звук був, тому що із звуком якась біда, прекрасно біда бідою. Ні, я маю на увазі, що не можу вмикнути камеру. Скажіть, будь ласка, а от ця експозиція, наскільки вона є... Ну, от чи можуть бути там проведені заходи для дітей? Ну, до прикладу, зараз віртуальна екскурсія, так? Або, можливо, є у вас відео, яке би можна було презентувати дітям на YouTube-каналі відео. Тобто, так, дітям, я маю на увазі, дітям як 5-го класу?
так, і, ну, до прикладу, не знаю, там, 10-11. До чого я веду? Тому що діти 5 класу, це вже з власного досвіду, вони дуже, не, скажімо так, їм має бути візуалізована картинка. Там, де дітки скачуть, да, де там будиночки, ну, як не, хай не розмовляють, але принаймні якимось таким чином демонструють свою зацікавленість в цій консолідації з дитиною. Наскільки, чи такого, наприклад, ну от, поки що не передбачено? Давайте говорити про справжні реалії музейного життя. Наш музей ще відносно в хорошому стані був до війни. Має зарплату. Ми підпорядковані міністерству, і, грубо кажучи, старший науковий співробітник, а в нас інших немає, так? Отримував там 13 тисяч гривень. Хоча для Києва це не так і багато. Є проблема зміни поколінь в музеї. Ну так, да. По-хорошому, я зрозуміла вас. Ті речі, які ви... Ну, дивіться, відзняти відео – це одна історія, так? У мене є 5 наукових співробітників. Включно зі мною, які воюють екскурсії, не тільки екскурсії. Зробити так, щоб ця людина трансформувала. У нас і так є чудова Ольга Васильна, яка робить дуже хорошу сторінку у Фейсбуці. Дуже раджу підписатися, я вважаю, що це одна дуже достойна робота. Робити надзусилля над собою, щоб з науковця, історика, літературознавця чи ще когось, так, перетворитися в редактора, ну, відеоредактора і всього іншого, ну, особисто я своїми руцями не зроблю. На ринку ці люди, які ближче до IT і спеціальності, коштують дорожче. Скажу чесно, в великих музеях, ну, у нас ж немає в штатці посади супроводжувача сайту. Зазвичай ці люди, які роблять розробочки, картиночки, все одно є науковцями. Ну, бо щоб заплатити їм адекватні гроші, наші штатні розписи, а водночас це буде образливо для людей, бо науковців, мабуть, будуть отримувати менше коштів, ніж та людина, яка своїми руцями розроблятиме картинки. Ну да, такий контент. Супровід... Та, це буде образа, бо з одного боку творцями цього контенту є науковець, ну, так. Але оформлювач, маючи унікальні здібності і вищу оплату на ринку праці, і його, по-перше, неможливо профінансувати, хіба там якимось преміюванням. Ну, це розтяжка буде завжди. Маючи в колективі 5 чоловік, на яких, ну, не забувайте, що існують хвороби, відпустки і так далі, ну, мовити про 5 ставок, маючи в штаті, ну, те, що ми витягуємо з Фейсбук, це добре, у нас де-факто немає свого сайту, ну, в принципі, нормально, не може бути 3 музеїв вчинка свої сайти. Логічніше, коли, наприклад, в музеї Грушевського є свій сайт, бо він, насправді, може бути тематично окремим, ну, в контексті музею історії Києва. І в них штат більший, так, ніж наш. Маючи в штаті реально 5 ставок науковців, тут встигає з науковою діяльністю, екскурсіями, масовими заходами і всіх інших. А по факту маємо те, що маємо. Воно, звичайно, хотілося б це робити. Але впирається в дві частинки. Перше, в зміну поколінь, бо музей – це така дуже консервативна історія. Друге, в бажанні того, щоб ті покоління, які прийшли на заміну в свої 20-25, ну, я там 10 років, я вже один з винятків в музеї, лишалися якомога довше, бо виходить так, що ти вирощуєш кадри 2-3 роки, і все, воно йде далі. Ну, тому що на якомусь етапі зарплата 13-14 тисяч гривень, так? Ну, ми говоримо про довоєнні реалії, ну, молоду людину не влаштовує в Києві. Ну, так. І це в нас ще хороша ситуація на фоні умовного музею в якомусь, зі всієї поваги, районному центрі. От зі всієї поваги. Бо там, ну, значно гірша ситуація, і це вже ентузіазм. Ну, це коли керівники музею збираються і плачуть один одному, так, у нас стабільний набір, як про що плакатися, як кого технічно зробити. Це дуже важливо творити контент як такий, зусиллями Національного музею Шевченка цей контент твориться в їхній експозиції. Там є, ну, є прояви певних відео на YouTube. Але все ж таки запис хорошого відео на YouTube, успішного, це величезна кількість роботи. Чисто технологічної, бо скажуть, ну, якщо блогеру, та, будь-якому, те, що він обмовився, ну, про політику чи про історію, пробачить, правильно? А музею скажуть, так ви ж там науковці, ви ж там маєте бути відповідні своїм посадам. Та? Відповідно, наукова підготовка цього матеріалу, ті люди з науковців, які вчаться
вчаться, по суті, самостійно нарізати відео. Тобто є, так розумію, YouTube-канал Національного музею Тараса Шевченка. Це все на початковій стадії. Критикувати чи оцінювати роботу своїх колег я не можу, не хочу. А відповідно, так, ні, я зрозуміла, пане Мирон, дуже дякую. Я ж без всяких, знаєте... Ні, я без, дивіться, це ж вибувна історія. У вас просто настільки унікальна, ну от є такі унікальні речі, да, якісь такі, да, от акцентовані, да, які би, ну, цікаво було би презентувати. Дітям презентувати, тому що вони, ну, звикли до якихось таких, да, знаєте, таких об'ємних екскурсій, а тут у вас такий штучний контент, який було би, ну, таки, цікаво. Да, але, ну, рано чи пізно це, ну, ми починаємо роботу над цим, але все впирається в людський потенціал. Тому, чесно, війна відсіє частинку людей, які опинилися за кордоном, хімію, ну, так, колективі. Це ми війна, ну, банально, війна укоротила вдвічі зарплатний фонд. І тут, чесно кажучи, зі всією цією поклонюся, я 2 місяці виконую обов'язки керівника. Це половина моїх базових занять. Дякую, пане Мироне. Питання. Питайте. Да. Ми бачили, що у вас там діти десь 4-5 класу, тому було теж... питання. Да, да. У мене діти... Будуть... Будь ласка, пані Алла, будь ласка. Дякую. Пане Мироне, у мене діти будуть в 4 класі, зараз ми вже завершили навчальний рік. Але я хотіла спитати, чи можна використати ті фотографії, які ви зараз нам показали, на своїх уроках? Та будь ласка. Я провести ось таку екскурсію, я подивилася... Дорогі учасники нашої бесіди, більшість цих фотографій, знаєте, як було знайдено? Заходите на Фейсбук, питаєте, будинок музей Тараса Шевченка, фотографії. Я ж знаю людей, які приходили і фотографували. Ну, тобто на Фейсбуці це добірочка більша, ніж тут на доступі. Ну, тобто нічого такого окремельного немає, це моя сторіночка, інші сторіночки моїх знайомих, які бували. Велкам. Тобто ви даєте дозвіл, так, пане Мирон? А я що? А, ну, дякую. Це все доступно. Дякую. Ну, більше, що дасть дозвіл. Запис нашого сайту. У нас же буде запис на сайті. Так, дорогі друзі, якщо серйозніше... Тому там можете використати його на своїх уроках, шановні колеги. Будь ласка. Ой, спасибі. За це спасибі вам велике. Дякую. Так, я бачила, що до нас Женя підключилася, це наші манівці. Едуард підключився, тому теж хотілося дуже сильно почути їхню думку. Женя, ви з нами? Так. Будь ласка, вам слово. Так, я хотіла сказати дякую за таку цікаву екскурсію, бо це дуже незвичайно, що ми завжди проходимо по Майдану Незалежності, але мало хто чув про цей музей, який насправді дуже цікавий, якому зберігаються такі старі речі, які можуть нам розказати про часи Шевченка, саме його чорнильниці, саме його документи. І це дуже цінно, що все це дійсно зберігається і з такою любов'ю про нього досі розповідають. Так, дякуємо, Женя. Я бачу, Машовець Андрій підняв руку. Будь ласка, Андрій, вам слово. Дякую, мені дуже сподобалося, навіть цікавіше, ніж прошла конференція була. Цікавіше, ніж що? Ніж прошла конференція там. Ну, кожна по-своєму, Андрію. Тут, ну, давайте не будемо цей. Дорогі учасники конференції, ну, зустрічі нашої, секундочку, я тут підзавис, здається. Один. Я перепрошую. Так, Едуард також з нами, теж хотілося почути його думку. Будь ласка, Едуарде, вам слово. Так, дякую за таку цікаву екскурсію. І у мене є питання от стосовно навіть не тільки Шевченка, от коли в експозиції бачиш речі якоїсь відомої людини,
як, власне, встановлюється достовірність того, що, ну, от, власне, це саме там чернильниця Шевченка там чи якоїсь іншої людини, і як ці речі потрапляють до музеїв? Дуже цікаве питання, будь ласка, пане Мироне. Угу. Я перепрошую, тут щось нажав, не знаю що. Я в якомусь такому зменшеному вигляді може зараз розтягну. А звертаю вашу увагу, ну, залежно від ситуації. Це така штука називається атрибутування музейних предметів. Кожен науковець по-хорошому, у нас така пламова економіка лишилася, страшно сказати, зі всією моєю нелюбов'ю до всього радянського. А кожен науковець в музеї має десь 8 наукових паспортів. Вам дають предмет, і ви, типу, не просто його описуєте, ви дивитеся по документах, як він до нас прийшов, і намагаєтеся розібратися в його справжньості, походженні. Ну, в випадку, наприклад, з малярським приладдям Шевченка, як таким, той, який ви бачили в залі кімнаті номер 6. А всі ці речі після смерті Шевченка були розіграні в аукціоні і опинилися в руках Григорія Чистахівського. Григорій Чистахівський передав його особу Тарнавському молодшому, відповідно, через одну, другу, третю людину. А інколи певні предмети мають просто свою музейну легенду. Приходить людина і каже, оцей посуд з кімнати, де жив Костомаров. В принципі, інших дуже часто моментів немає. Так ви можете його продатувати. Якщо датування по техніці матеріалу дайся вам початок 20 століття, а не середина 19 століття, ви можете розуміти, що це брехня. Якщо датування каже, що це середина 19 століття, то, ну, воно все ймовірніше стає правдою. Але в будь-якому музеї є такі жарти. Так? Мені дуже колись сподобався пан Бортан Тихолос, яким я маю щастя дружити, розказував колись в музеї Франка у Львові, директором був один з синів Івана Яковича. Там, дивіться, Тарас. Дядько Тарасе, що ви робите? Що, не видно? Стружу палку, з якою Іван Якович ходив в ліс по гриби. А деякі речі, вони насправді дуже серйозно дискутуються, їхнє походження. Більшість музейників дуже консервативні і кажуть, ми не можемо про це публіці говорити на загал. Ми не можемо піддавати сумніву ту чи іншу предмет, факт, бо ми начебто зменшуємо цінність нашої колекції. Ну, мовно кажучи, в нашій експозиції є там пояс, який передав Тарас Шевченко сестрі Катерині. За логікою, він якийсь час зберігався сестри Катерини, а потім, якщо не помиляюся, Дмитро Филимонович Красицький, який був директором цього музею будиночку після Другої світової війни, він передав цей музей з такими словами, що він зберігався в сім'ї та моєї бабусі-правобусі. А тепер найважливіше. В цій ситуації у нас є тільки слова Дмитра Филимоновича Красицького. Тобто багато предметів, вони мають таку, знаєте, плаваючу достовірність. І це нормально. Ну, зручно сказати, ми були довгий час переконані, що кістки Ярослава Мудрого і всієї поваги до князя знаходяться в Софії Київській. Десятиліттями були переконані, а потім виявилося, що вони не схожі навіть на нашому континенті. Тому ставити під сумнів певні речі потрібно, але в музейній практиці це банально документи. Коли людина щось передає в музей, та, вона розповідає, я такий-то, такий-то, передаю таку-то, такі-то річ. Та. В принципі, далі ми пробуємо це дослідити. Людина, яка передала, може збрехати, звичайно. Але якщо у нас немає можливості заперечити це, то ми все більше і більше думаємо про це. Ну, в випадку з художніми творами, там трошечки легше, манера автора пізнається. А в випадку, вибачте, та ложка, з якої їв Шевченко чи не та, наступно, ну, ви тут не докажете. Ну, крім того, що вона була в руках такого-то, який сказав таке-то, і далі воно переходило від одного до другого, до третього, потім від одної музейної інституції до другої, до третього. Я сподіваюся, я спробував пояснити просто і нормально. Пане Мирон, можна ще? Дякуємо, пане Мирон. Мариса Яківна, я хотіла слово ще сказати, якщо дозволите. Будь ласка. Пане Мирон, ви знаєте, хочу висловити щире захоплення. От у вас таке подвижне це тво. Ви настільки, це просто читається в тому, як ви говорите, що ви настільки захоплені своєю справою, що тільки це викликає, ну, дуже велику таку шану і дуже велике такий, знаєте, прийняття, що до вас, з вами хочеться, вас хочеться слухати, бачите, не зговорюючись, да, між собою, дві людини, і дві людини сказали, що чи можна взяти ваші
фото, да, для того, аби презентувати це дітям. Тому і в мене тільки щире захоплення вами, і я дуже тішуся, що сьогодні потрапила на цю зустріч і для себе особисто взяла дуже багато цікавих речей. Щиро вам за це дякую, і дякую, Лариса Яківна, Софія Максимівна, за запрошення. Дякую, дякую. Шановні, дозвольте, шановні учасники, там я кинув чатик, лінк, там є оце презентацію цього вечора, чесно кажучи. Дякую, дякую. Дозвольте, я скажу, там лінк на портал Шевченка, і за цим лінком є, по суті, візуальна екскурсія по всьому будиночку. Тобто ви можете походити колись, це, ну, ближче до 2014 року, ви можете оглянути за лінком, який в чатику, ви можете оглянути, як це воно в ширшому контексті. Дякую. Ну, хочу сказати, пане Мироне, що в рамках нашого проєкту ми не тільки проводимо такі заходи, а у нас ще пишуться і музейно-освітні програми. Тому у нас вже написана музейно-освітня програма по історії України, і зараз працюємо над музейно-освітньою програмою по українській мові та літературі. Тому я так думаю, що це не остання наша з вами зустріч. От, і я так думаю, що більшість із того, що ви нам сьогодні показали, будемо говорити про те, щоб ці експонати і цей матеріал увійшов в нашу музейно-освітню програму. От, по українській мові і літературі. І також працюємо в межах нашого проєкту над проєктом «Урок в музеї», тому я думаю, що будемо співпрацювати далі. Так, шановні колеги, запрошую ще вас до обговорення. Задавайте, будь ласка, запитання. Ну, оскільки ми говорили, що будинок, сам будинок має історичну цінність, і те, що він зберігся в центральній частині нашого міста, тому я б, звісно, дуже хотіла надати слово керівнику секції історичного краєзнавства, я бачила, що вона з нами. Ганна Овсіївна, ви з нами? Вже, напевно, немає, чи проблеми з інтернетом. Жалко. Так, будь ласка, ще запрошую до обговорення, шановні колеги. Будь ласка. Ну, якщо немає запитань, то хочеться висловити велику подяку пану Мирону за таку цікаву онлайн-екскурсію. І, шановні колеги, шановні педагогічні працівники, у мене для вас дуже така цікава інформація. Значить, у нас 20-го числа починає роботу перша міжнародна літня наукова школа по музейній педагогіці. Тому, будь ласка, доведіть цю інформацію до відома ваших учнів, і, будь ласка, нехай ваші учні реєструються на сайті Національного центру «Мала академія наук України» і на сайті Київської малої академії наук учнівської молоді. Там є розділ «Музейна школа». Ну, будь ласка, реєструйтесь на цих сайтах і, будь ласка, нехай ваші діти приймають участь в першій міжнародній школі по музейній педагогіці. До речі, пан Мирон буде якраз теж приймати участь в рамках нашої міжнародної літньої школи по музейній педагогіці, і його презентація будинку музею відбудеться якраз 23 червня. Пане Мироне, це теж для вас така інформація. О, я бачу, що з нами на зв'язку була пані Оксана Матвійчук. Тому це наша колега, з якою ми дуже давно співпрацюємо. Хотілося б послухати вашу думку. Оксана Євгенівна, вам, будь ласка, слово.
Доброго дня. Рада всіх бачити, чути. Особливо, дійсно, пані Мирона. Можливо, очно і заочно знайомі з ним, бо ну, ми своїх студентів, мається на увазі вчителів Інституту післядипломної освіти, дуже часто водили саме в Національний музей Тараса Шевченка. Але я знаю, що пан Мирон долучався і завжди дуже гарно проводив екскурсії, і всі були в такому захопленні. А сьогодні вже рада його бачити в цій постаті керівника музею Тараса Шевченка тут, про який сьогодні йшла мова. І я от там написала в своєму повідомленні в чаті, і я лише хочу побажати і йому, і всього його колективу музею, дійсно, ну, по-перше, реалізації всіх планів, задумів, мрій. І, ну, я, знаєте, от в мене є така впевненість, колеги вже говорили про те, що ви так, ну, завзято і так, ну, відстоюєте, скажімо так, і в мене є от впевненість, дуже велика впевненість, тому що цей музей ще буде дуже довго процвітати, і він буде окрасою міста Києва, і ви, от, і ваш колектив будете робити все для цього, це відчувається в вашій діяльності. Тому я вам тільки цього зичу, щоб дійсно музей процвітав, і у вас все було добре. Дякуємо, пані Оксана, за дуже теплі слова, і сподіваємося, що так воно і буде. Так, шановні пані і колеги, запрошуємо вас ще до обговорення. Будь ласка. Лідія Іванівна, ви з нами? Не підключилися чи проблеми з інтернетом? Так, так, це у пана Андрія піднята рука. Це те, що лишилося, чи нова рука піднята? Андрія, будь ласка. Напевно, те, що залишилося. Нова, нова. Нова, будь ласка, да. Вам слово, будь ласка. А наступний вівторок щось буде? В наступний буде не тільки в наступний вівторок, а буде і в п'ятницю. П'ятницю, як завжди, о 16-й годині у нас буде чергове заняття в нашому музейному марафоні. І, будь ласка, Андрія, та інформація, яку я тут тільки що сказала, реєструйтесь на першу міжнародну літню наукову школу по музейній педагогіці. Буде дуже цікаво. Заходьте на сайт Національного центру «Мала академія наук України» і, будь ласка, реєструйтесь. Це стосується, дітей, да? Да, це стосується Жені також. Ну, от, будь ласка, дуже хочемо вас там бачити. Тепер Настя Ковальська, ви з нами, це теж наша манівка? Ні, немає. Але, з нами? Ні, немає. Немає. Значить, були проблеми з інтернетом, не могла підключитися. Угу. От. Ну, шановні колеги, хочеться ще раз подякувати пані Мирону за таку цікаву онлайн-екскурсію. І, шановні наші колеги, Ізмаїл, Одеса, інші міста, будь ласка, доведіть інформацію про літню профільну школу по музейній педагогіці до ваших учнів. Нехай реєструються на сайті Національного центру «Мала академія наук України» і на сайті «Київська мала академія наук учнівської молоді». І 20-го об 11-й годині розпочинає свою роботу наша школа по музейній педагогіці. Ну, а хочеться ще раз висловити подяку пану Мирону. І так гадаю, що це не остання наша зустріч. Ну і всіх чекаю в п'ятницю о 16-й годині. А о 16-й годині, якщо тут у нас був будинок музей Тараса Шевченка, то ця тема у нас в п'ятницю буде мати своє продовження. І це теж буде для вас дуже і дуже цікаво. Якщо немає ні у кого запитань, ніхто ще не хоче висловити свою думку, то всім дякуємо за участь в сьогоднішній нашій зустрічі. Всім бажаємо миру, добра,
Перемога обов'язково буде за нами і до зустрічі в п'ятницю. І, будь ласка, реєструйте дітей на літню профільну школу. Пане Мироне, чекаємо вас ще на літній профільній школі. Напередодні виходжу з вами на зв'язочок. Добре, давайте доживемо, побачимо. Да. А куди ж ми дінемося? Все буде нормально. Добре. Всім до побачення, всім миру, всім добра. І буде Україна, буде перемога.